Це велике підприємство – одне з небагатьох вітчизняних виробництв, де збереглися технології та традиції створення приладів для космосу. І це не єдине, що тут виробляють. Важливою частиною виробничого процесу на підприємстві є литво деталей і корпусів приладів. Існує декілька видів технологічного литва. У цьому цеху працює кілька термопласт-автоматів. Це спеціальні машини, які в автоматичному режимі виготовлюють детали з пластика для Audi, Lamborghini, Volkswagen та інших марок автомобілів. Автомати створюють деталі у відповідності до заздалегідь створених шаблонів з високою точністю. Якщо у виробленій деталі є хоча б найменше відхилення від заданих параметрів, машина виводить її окремо, у відсік для заводського браку. Щомісяця виробляється близько півмільйона деталей. Єдина стадія виробництва, де без людських рук не обійтись – це упаковка перед відвантаженням клієнту. Особливістю цієї технології є те, що деталі виготовлюють шляхом литва під великим тиском, що ідеально підходить до масового виробництва деталей складної форми. Важливою вимогою, до яких є точна відповідність розмірам. Для стабільної роботи термопласт-автоматів розроблена спеціальна система охолодження і очищення води. Це один з прикладів литва виробів з полімерів, але існують й інші його види. На цій машині виробляють багато деталей і корпусів приладів з різних металів та їх сплавів. Вона працює за технологією пресування під високим тиском. Литво деталей під тиском – технологічний процес переробки пластмас, кольорових металів та інших металів шляхом вприску розплаву під тиском в прес-форму з подальшим охолодженням. Ливарні машини будують двох видів – з гарячою і холодною камерою пресування. Сама камера занурена в розплав. Під тиском повітря або поршня розплав з камери витісняється в прес-форму. Технологічний процес складається з ряду послідовних стадій, які включають в себе прийом, транспортування і складування, контроль технологічних властивостей матеріалу і підготовки сировини. Литво деталей під тиском – спосіб, при якому сплав набуває форму виплавки, швидко заповнюючи прес-форму. Цей спосіб застосовується для сплавів кольорових металів на основі цинку, алюмінію, міді і магнію через їх низьку температуру плавлення. Вироби можуть бути масою від десятків грам до десятків кілограмів. Зараз ця машина виготовлює радіатори для опалення. Готовий робочий матеріал тут – силомін. Це сплав алюмінію з кремнієм. Він більш міцний і зносостійкий, ніж алюміній. Крім того, силомін стійкий до корозії у морській воді, слабокислих, вологих та лужних середовищах, що і визначає спектр областей його застосування. Силомін розігрівають до температури 600-650 градусів і заливають в машину. Там цей сплав за допомогою автоматизованих процесів і високого тиску набуває необхідні литі форми. Литво відбувається під тиском від 25 до 700 мегапаскалей. Через кілька секунд деталь готова і оператор виймає її з верстата. Потім він змащує спеціальною речовиною внутрішні поверхні форми і цикл повторюється. За одну зміну машина здатна виготовувати понад 250 таких деталей. Самі ливарні форми або прес-форми, як їх називають, зазвичай виготовлюються зі сталі. Оформлююча порожнина форми вибирається подібно до зовнішньої поверхні виливки, але враховується і невелике спотворення розмірів під час та в результаті литва. Прес-форма містить також виштовхувачі і рухомі металеві стрижні, які утворюють внутрішні порожнини виробів. Переваги технології литва під тиском очевидні. Це висока продуктивність, висока якість поверхні і точні розміри готового виробу, а також мінімальна потреба в механічній обробці. Одночасно з виготовленням приладів і систем космічного напряму виробниче об'єднання «Київприлад» посідає в Україні провідне місце з виробництва мікропроцесорних пристроїв захисту і автоматики для електричних мереж.
У пристроях реалізовані власні оригінальні конструкторські та програмні рішення. У виробництві використовуються сучасні технології та елементна база відомих світових виробників. Споживачами цієї продукції є всі обленерго України, великі енергоспоживаючі підприємства різних галузей – металургійної, гірнично-видобувальної, хімічної, транспорту та інших.